Выбирать эту сторону. Ты не потерял там? Все нормально, все нормально. А кольцо, кольцо на месте? А, вижу, есть, вижу. Есть, вижу. Друзі, вітаю всіх, хто зараз з нами знаходиться. У нас поєдинок між Атлетико Київ та футболістами Бруклін. Бруклін сьогодні номінальні господарі поєдинку. Вони у червоній формі, і футболісти Атлетико Київ, які сьогодні номінальні гості, грають між собою. Це в нас заруба така, знаєте, за першу сходинку. Зарубу бачимо вже з перших хвилин, коли футболісти Атлетико Київ зробили фол на першій хвилині, і зараз буде небезпечний штрафний з боку футболістів саме Бруклін. Ну що ж, Атлетико Київ вже зробили перший фол, Атлетико Київ вже готується до того, щоб не пропустити, і футболісти Брукліну готуються до того, щоб забити. Ну що ж, перші хвилини біля м'яча, зараз 10 номер, Олександр Пшеничний, він готується, так розумію, до прямого удару. Є прямий удар, ні, ну, з достінку, є добування, і добування так само є в стінку. Ну що ж, друзі, хочу вам наголосити на те, що ну що ж, у нас футболісти Атлетико Київ зараз в атаці, і футболісти Атлетико Київ, бачимо, що готуються до того, щоб забити. Відкритий рахунок. І зараз футболісти Атлетико Київ спробують забити. Ну що ж, давайте пройдемось по заявці команд футболістів Брукліну. Розпочнемо. Саме вони сьогодні номінальні господарі, і з них і розпочнемо. Олександр Вереша, 15 номер, Олександр Галуша, 8, Дмитро Кісєль, без номеру сьогодні, Ігор Лисечко, без номеру, Вадим Однолько, воротар команди сьогодні, Олександр Пшеничний, 10, Олексій Штанько, 9, та Дмитро Юрко, 17 номер. Зараз непоганий удар, ось, будь ласка, від футболіста Бруклін. Гравець Бруклін, бачимо, Олексій Штенько доволі непогано пробував зараз в цьому моменті. І саме від удара, від Олексія, бачимо, було небезпечно. Зараз Атлетико відповідь від них, можливо, забити. Ні, можливо, не заб'ють. Друзі, давайте розпочнемо з заявки команди Атлетико Київ. Вони сьогодні у жовтій формі, і давайте пройдемось по них. Андрій Богач, 7 номер. Денис Гриценко, 27-й, Максим Дядюнець, 13-й номер. Голкіпер команди, зараз Дядюнець, ось його удар, і заробив котовий Максим після дальнього удару. Ну що ж, непогано. І в нас важка важкий гравець під важким номером, 7-й номер. Це, я вже і казав, Андрій Богач підійшов, і зараз у нас буде дуже весело. Ну, а чому у нас весело? Тому що футболісти Атлетико Київ атакують. Окей, реф, що ти говорит, ребят? Так от, Олександр Івахнюк, 4 номер, Дмитро Коняєв, 77-й, Олександр Котляр, капітан команди, 21-й, це все Атлетико Київ.
Валентин Лисовенко, 26-й, Дмитро Мальцев, 17-й, Володимир Христюк, 69-й, Денис Шнуренко, 9-й. Та увага, на полі зараз знаходиться під 29-м номером, хто б ви думали, отак Олександр Кульша. Олександр Кульша, знаєте, наставник команди Атлетіко Київ, і він сьогодні вирішив вийти на поле. Я не знаю, це буде добре чи не добре. Може він одного разу проб'є по воротах, просто сяде на замінку, але подивимось. Поки Олександр Кульша на полі, і подивимось, що сьогодні покаже. Ось доведе своїм майстерністю Олександр футболістам Атлетіко Київ, як треба класно грати, а може, як треба класно виходити на замінку. Ну, подивимось. В нас сьогодні такий поєдинок доволі цікавий. Зараз саме Кульша віддав передачу, і саме ось, будь ласка, 28-й номер пробував. Це Олег Білан був, і саме Олег був на ударній позиції сьогодні. Я хочу відзначити так само, що Атлетіко Київ досить непоганий збір. Сьогодні приїхало, щоб ви розуміли, зараз ось четвірка бігає в нашому поєдинку на полі, і плюс ще ось 5 чоловік або 6, тобто 10 чоловік приблизно готові сьогодні вийти і, по суті, виграти цей поєдинок, якщо так, якщо Атлетіка, якщо, точніше, Бруклін не виграє. Чому ні? Подивимось. Бруклін поки в нас бачимо, що атакує. Бруклін бачимо, що доволі непогані атаки вимальовуються в них, але поки Атлетіко Київ тримається. І поки в нас бачимо, що рахунок 0-0 на 14-ту хвилину. Тобто 14 хвилин залишається, 6 хвилин пройшло. І в нас фол з боку футболістів саме Атлетіко Київ. Це в нас другий фол. Вони заробили. Два фоли і нуль голів. Поки такий ось нас доробок на сьому хвилину поєдинку. І ось бачимо зараз біля м'яча футболіст Брукліну Зараки готується до того, щоб подати. І що там? Нічого там немає. Просто вирішили футболісти Атлетіко Київ покласти на лопатки футболіста Бруклін. Ну що ж, у нас час іде. Реф спілкується з гравцями, і реф таке, знаєте, останнє китайське попередження для футболіста Атлетіко Київ, а саме для воротаря команди Максима Дядюнця. І саме ось зараз готується до подачі. Що там? І що там? Апелюють до того, що руки були, але рук немає. І футболісти Брукліну готується до того, щоб подати кутовий. Є передача з кутового. І передача, момент, і нічого немає. Поки в цьому моменті. Бруклін сфолило на Олександрі Кульші. Олександр незадоволений цим моментом, це зрозуміло. Він сам знає, як правильно керувати командою, як правильно судити. І сам розуміє, що в цьому моменті хтось з футболістів Бруклін точно винен. Ну що ж, Кульша. Кульша з м'ячем готується до того, щоб провести свою атаку. Олександр і зараз Андрющенко, його удар, ось, будь ласка, був непоганий момент у, перепрошую, Шнуренко, це був, який Андрющенко. Зараз знову ж таки Кульша, і знову Атлетіко Київ, Богач. Богач спробує у Андрія зараз якось впасти, хотів Андрія. Ось бачимо, що моменти у Брукліна так само виникають. Що ж, Атлетіко нас бачимо, що так само огризається, і Атлетіко намагається ось свої моменти створювати. І саме Атлетіко готується до того, щоб провести свою атаку. Ось непогано зараз на ударній позиції був футболіст, але зараз одразу ж двоє гравців Брукліну свої моменти вимальовують. Непогано, можна спробувати забити, але на останньому рубежі був гравець Атлетіко Київ. Ну що ж, Атлетіко бачимо.
пожалуйста. Я знаю, что вы там друзья, все сидят. Но вам хочу повнимательнее, не? Смотрите, извините, ребят. Вы судите? Записывай. Хорошо. Где был третий пол? Скажите мне, если мне рэп скажет, что был третий пол, хорошо, я поставлю, без проблем. Поджали, поджали. Спасибо, ребят. Бруклін зараз в атаці. У нас екватор першого тайму. У нас поки рахунок 0-0. Атлетіко доволі непогано. Зараз момент може бути. Футболістів Атлетіко непогано. Удар! Браво! Браво! Непоганий дуже момент зараз був у футболістів Атлетіко Київ. Був непоганий момент і непоганий удар зараз задавав. Цього четвертий номер Олександр Вахнюк був з м'ячем і саме від Олександра. Вийшов м'яч і тепер вже Бруклін. Бруклін так само огризається, Бруклін намагається ось ці моменти створювати і дуже непогано футболісти Брукліну з перших хвилин працюють і намагалися швидкий гол забити саме футболісти Брукліну. Але в них це не вийшло. І саме ось зараз момент у футболіста Атлетіко. Ах, якби підліво підлаштувався зараз футболіст Атлетіко, міг би завдати цього удару. Денис Гриценко був. І саме від Дениса могла б бути якесь загострення. Саме від футболіста Атлетіко Київ. Зараз Бруклін знову ж таки втратив м'яч. Богач. Богач його удар, його гол. Андрій Богач, браво. Зараз на 11-й хвилині сьомий номер відзначається і Атлетіко Київ нас виходить вперед. Що ж, рахунок вже 1-0 і Андрій Богач прорвався сам. Спробуй зупинити таку машину. Але бачимо, що футболісти Атлетіко Київ зараз в атаці знову ж таки. І момент може бути знову, ні. Моменти виникають. Тепер вже Атлетіко, бачимо, що спробують Бруклін тепер вже забити, зрівняти рахунок. Ну, давайте подивимося, що запропонують футболісти Брукліну. Фол з боку футболістів Атлетіко Київ. Третій фол заробили футболісти. І що ж, готується з удару зі штрафного. Футболіст Бруклін непогано зараз, але в нас тайм-аут буде для футболістів Атлетіко Київ. Даже отложенных не было. Тоже свистели. Четыре фола. Ну вот, в этом да. Момент остановки. Да, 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 на всякий случай, там, Марина, четвертый. Спасибо большое. Такая острая. Все, выходи, все, выходи, малыш, выходи! У нас 7 хвилин залишається до кінця першого тайму. Атлетіко Київ зараз в атаці. Атлетіко Київ взяли таку маленьку паузу для того, щоб спробувати зараз забити. І хто забиває? Не хочеться навіть прізвище називати цього гравця, але все ж таки Олександр Кульша забиває справою. Так, так, він. Знаєте, коли в тебе право не для ходьби, а для того, щоб забивати голи. Ну що ж,
Олександра Кульша, пощастило йому в цьому моменті, ну підстав все ж таки ногу, пощастило те, що Олександр забив в цьому моменті на 13-й хвилині. У нас рахунок 2-0. І що, третій забиває? Третій забиває, четвертий номер. Будь ласка, Олександр Михнюк на 14-й хвилині. Дуже швидко, дуже забивають футболісти Атлетіку Київ. Олександр Котляр був автором гольової передачі. І саме вже Атлетіко виграє з рахунком 3-0. Друзі. У нас 3-0 на 14-й хвилині. І футболісти Атлетіко Київ вже переграють футболістів Брукліну. Кульша віддає передачу. І спроба зараз непогано. Зараз обійшов футболіста Атлетіко Київ. Можна спробувати забити. Ні. Бруклін свої моменти зараз все створює. Бруклін огризається. Не скажу, що Бруклін програє по рахунку, але футболісти Брукліну насправді ось моменти створюють. Футболісти Брукліну саме свої моменти намагаються забити. І тим самим бачимо, що рахунок 3-0. Не знаю, це якась розконцентрація з боку футболістів Брукліну. І по суті в нас рахунок 3-0. Є факт того, що футболісти Атлетіко Київ переграють футболістів Брукліну з рахунком 3-0. Що ж, 5 хвилин у нас залишається до кінця першого тайму. І, нагадаю, грають футболісти Атлетіко Київ та футболісти Брукліну між собою. Знову Атлетіко і знову Богач корпусом грає. І бачимо фол з боку. Фол четвертий з боку футболістів Атлетіко Київ. Четвертий фол заробили футболісти Атлетіко Київ. І зараз Бруклін. Момент. І що там? Фол з боку футболістів Брукліна. Чотири-один за фолами. 3-0 за рахунком. І дивимося за тим, як футболісти знову ж таки Атлетіко Київ атакують. І непогано зараз момент може бути на ударній позиції футболісти. І можна спробувати знову передачі. Чому не бити? Ось не зрозуміло в цій ситуації. І тепер вже футболісти Брукліну. Бруклін в атаці. Штенько видає передачу. Гірко. Апелює футболіст Брукліну, що там була рука. І фол з боку футболістів Брукліну. Чотири-два за фолами. У нас 3,5 хвилини до кінця першого тайму. Зараз Богач з м'ячем. І знаєте, от є така фішка у Атлетіко Київ. Коли вони виграють з великим рахунком, у них є така от маленька розконцентрація. І такі от моменти, коли футболісти саме Атлетіко Київ можуть програвати. Ну що ж, 4-3 за фолами і 15 номер отримає жовту картку. Олександр Вереша за розмову отримає жовту картку, гравець Брукліну. Ще ж Андрій Богач готується до того, щоб пробити. Пробуває Андрій. І зараз знову ж таки момент у футболістів
Брукліну знову ж таки Грицюк. З моменти і кутовий. І знову момент, і неправильно, я так розумію, ввели м'яч футболісти Атлетіко Київ. Дві хвилини. Дві хвилини в нашому матчі, і зараз Бруклін. Непогано, зараз наш Тенько і по своїх воротах вирішив пробити футболіст Атлетіко Київ. Ну що ж, у нас хвилина 50 до кінця першого тайму. Бруклін, момент у них, і на цьому закінчені моменти. Знову непогана передача, Гриценко, його удар і з лівої, і все, на цьому атака від футболістів тепер вже Атлетіко закінчена, і тепер вже Бруклін. Бруклін, знову така непогана передача, можна з лівою пробити. Як класно пробиває зараз гравець Брукліну. Друзі, у нас хвилина. Кульша, неточна передача, і все, на цьому атака закінчена. Менше хвилини у нас до кінця першого тайму, і футболісти Брукліну зараз в атаці. Непогано, зараз Юрко намагався ось перехопити цей м'яч, але зараз футболіст Атлетіко Київ на Кульшу віддав передачу. Кульша з лівої, і м'яч вийшов. Момент, і пусті ворота, можна пробити зараз, і не забивають футболісти Брукліну. Ну що ж, шанси були, насправді, ось забити як мінімум два м'ячі у футболістів Брукліну. Удар, який же удар, я так розумію, в свого ж влучає. Ні, підказує мені мій друг-коментатор, що не в свого ж влучає, але все ж таки бачимо момент зараз у Брукліну. Штанько віддає передачу, удар! І що? Ні, не забувають. Тут не забувають футболісти Брукліну. Що ж, останні секунди, і футболісти Брукліну бачимо, що притисли свого опонента. І притисли доволі непогано. Ну, друзі, тут, чесно, Бруклін повинен був забивати як мінімум два м'ячі. От були шанси у футболістів, і, але бачимо, що на перерву ми підемо з рахунком 3-0. Друзі, друга половина, другий тайм поєдинку між Атлетіко Київ та футболістами Бруклін. Нас розпочато, рахунок 3-0. 3-0 після першого тайму, зараз Богач з м'ячем. Богач намагається оцей м'яч контролювати, віддає передачу. Що ж, як можна характеризувати перший тайм? Перша половина в нас була під футболістами, для футболістів, точніше, Атлетіко Київ, які зараз заробляють фол, до речі. Перший фол у другому таймі. Футболісти Атлетіко Київ переграли свого опонента. Переграла, але, ось знаєте, наприкінці першого тайму могли пропустити двічі. І могли вже на другий тайм розпочати не з рахунком 3-0, а з рахунком 3-2. Якщо чесно, що ж там три гули, хто забив? На 11-й хвилині Андрій Богач, на 14-й Олександр Івахнюк, а Олександр Кульша на 13-й, справа, як він каже, він сам, я так розумію, Шульга, забив гол. І що ж, таке буває.
в нашому поєдинку, і навіть Олександр Кульша забуває в цьому матчі. Ну що ж, і футболісти Атлетико Київ. Зараз з м'ячем Богач можна прострілити. Удар! Ой-ой-ой, який сейв зараз в цьому моменті. Можна записати буде, якщо зараз Бруклін заб'є штаньку. От врятувати, щоб забити, мені здається, такому от треба було. І треба просто такий сейв записати для нашої підбірки. На 22-й хвилині непоганий дуже сейв зробив воротар команди Брукліну. Це був Вадим Однолько. І саме Вадим не дозволив забити футболістам Атлетико Київ, які зараз могли так само пропустити. Притисли свого опонента, футболіста Брукліну, притисли. Ось зараз момент добування буде. Ні, добування немає і немає голу. Так само ось в цьому моменті. Ну що ж, друзі, Бруклін, бачимо, що тримає рахунок 3-0. І можна зараз спробувати забити. Непогано. Передача, можна зліво пробити, одразу ж ні. І тепер вже футболісти Брукліну, штенько з м'ячем. Непогано зараз розібрався. Я тут свого чужого скосив. Футболіст Атлетико Київ, тепер Богач з м'ячем. Непогано зараз прибрав першого, другого. Можна пробити зараз Андрію. Ні, все, на цьому закінчено. Закінчено момент. І знову ж таки, момент так само закінчено у футболістів Атлетико Київ. Ну що ж, були шанси, ви чуєте, як кричить зараз Олександр Кульша на своїх гравців, і бачимо, що від воріт вказує рефері. Колян, дай спорну хоч раз нас. Наоборот. Да, Ден, йдеш в нього, йдеш в нього. Андрій, помагай. Можна зміну, спокійно. Атлетико. Ну що ж, 4 хвилини у другому таймі в нас пройшли. Зараз футболіст Атлетико може забити. Добування буде? Ні, не буде. Браво, голкіпер. Ось голкіпер в цьому моменті. В чому? Зараз не дозволив. А що тут? Штрафний? Чи дабл пенальті? Друзі, штрафний чи дабл пенальті? Що вирішить реф? Ну що ж, буду дивитись. Друзі, буду дивитись варф, рефер. Ребята взяли, имеют право. Дела не было. Сейчас убедимся. Сань, если это штрафной, бьешь просто, блядь. Так, смотри, да. Пацаны, вы набегаете, я стою на дальней штрафе. Вы ставите два блока. Если есть точка, то есть Сань, если читают, видишь, что, блядь, вырывается прям на бей. Еще раз смотри. Да. Или, блядь, просто прямо им Андрюха пускай. Да. Олесь, если штрафной, Андрюха пускай. Если пенальти, то можно выкинуть. А вот парень, блядь, на этом. Правда, Мода себе, блядь, не забил две. Я, блядь, Модов не забиваю. Мне кажется, не даст. Короче, ладно.
вороте штрафой стоял. Как уже быть за линией? Що ж, рефи продивились ВАР і призначили все ж таки дабл пенальті. Андрій Богач проти Вадима Однолько. Андрій Богач розбігається зараз в цьому моменті. Так суддям вопрос, ребята, не к нам. Зараз Богач забиває. Богач відзначається четвертим м'ячем. Андрій Богач на 25-й хвилині забиває гол. Андрій Богач і робить рахунок вже 4-0. Перший фол заробили футболісти Атлетіко Київ. Четвертий м'яч заробили футболісти Атлетіко Київ. Забили четвертий гол, а футболісти Брукліна заробили перший фол. Друзі, 4-0 в нашому поєдинку, і футболісти саме Атлетіко Київ переграють Бруклін в цьому матчі. Ну що ж, зараз, знає, гравці Брукліну потрібно щось зробити нове, що зробити таке, щоб забити. І футболістам Брукліну треба не пропустити, що зараз Однолько знову ж таки робить. Не дозволяє забити знову ж таки Брукліну, і знову бачимо, що Атлетіко Київ раз по раз, але моменти створює доволі непогані. Доволі класні моменти у футболістів Атлетіко Київ виникають, щоб вони могли забити, але вони не забивають в цьому моменті. Що ж, 4-0. 4-0, і ось Штенько намагається зараз включити високий пресинг, і це довело. Ось, будь ласка, Бруклін вивели на ударну позицію футболіста. І зараз момент, може бути Атлетіко. І знову, дивіться, як хотів намалювати, якщо чесно, футболіст Атлетіко Київ. І знову бачимо, як Кульша промуває. Бруклін, бачимо, що потроху тисне на свого опонента. Бруклін тисне на свого опонента в цьому поєдинку, на команду Атлетіко Київ. І тим самим футболісти Брукліну хочуть забити хоча б м'яч. Вони вже 4-0 програють, але не здаються. Ось до честі футболістам Брукліну, є в них такий запал. І цей запал доволі непоганий. Подобається, як грають футболісти Брукліну. Подобається їхня гра сьогоднішнього матчу. Але вони, на жаль, для них програють 4-0. І всі три м'ячі здебільшого були пропущені в першому таймі. У другій половині тільки один м'яч пропустили футболісти саме Бруклін. Богач забив з дабл пенальті. Ну що ж, зараз момент. Знову ж таки Богач на ударній позиції. І Однолько. Момент. Штенько з м'ячем. І що там? Thank you.
Що ж, надають медичну допомогу гравцю Атлетіко, а у нас продовжується гра, продовжується поєдинок, в якому футболіста Брукліну зараз в атакує Чтенько. Погана передача за задумкою, але за виконанням трохи підвело. І знову Чтенько, і знову Богач. Тиснуть ось на своїх опонентів. Футболісти Брукліну намагаються ось забити м'яч. І поки бачимо, що не виходить це зробити. Бруклін розіграв цей м'яч, втратили його. І тепер вже Богач віддає передачу. Непогано. Зараз розібрався зі своїм опонентом футболіст Атлетіко. Можна забити! Ні. І що ж, Бруклін відбились, але бачимо, що продовжується від них атака. Бруклін, момент. І тепер вже гравець. Бачимо, ух, непогано, футболіст Атлетіко Київ. І зараз знову бачимо, без центру поля футболіста Атлетіко і Брукліну працюють. Все, на цьому атака закінчилась. Ну що ж, класно. Ось такий накал пристрастей дуже подобається. Одразу видно, що грають дві класні команди, два класні колективи і грають за перші місця. Обидві команди, заруба за перші місця у нашому поєдинку. Це зрозуміло. Друзі, 10 хвилин нашому поєдинку залишається у другому таймі. І за ці 10 хвилин нас дуже-дуже класно. Тепер вже п'ятого пішли футболісти Атлетіко Київ. Будь ласка, момент, не забуває в цьому моменті. Тепер вже, перепрошую за тавтологію. І зараз знову бачимо, що спроба забити. Тепер вже у футболістів Атлетіко Київ. Класно зараз працює з м'ячем гравець Брукліну. Ні, друзі, це не в нас, це на іншому полі. Так радіють футболісти. Я так розумію, Каполоу, так, вони грають з Євротехнобудом. Якщо ви зараз дивитесь цю трансляцію, можете перемкнути на перше поле. Там дуже цікаво так само, але в нас цікавіше. Ось, будь ласка, другий м'яч. Могли забити, точніше забиває футболісти Каполова. Перепрошую, але в нас тут так само поєдинок, в якому футболісти Атлетіко Київ могли забити п'ятий. Атлетіко, момент, і що, буде гол? Дуже багато перепасовок, дуже мало ударів. Ось так можна характеризувати цей момент. І дуже багато дозволяють футболісти Брукліну своїм опонентам. Атлетіко Київ. Момент від них. Ще ж фол з боку футболістів Брукліна. Куша міг справою, знову ж таки другий м'яч тепер забити. А Чтенько класно розібрався з першим, другий можна забити, Чтенько! Ах, не щастить, не пощастило. Зараз гравцю Атлетіко Києва, перепрошую, Брукліну, Олексій Чтенько. Міг забити Атлетік, і тут момент, і будь ласка. І тайм-аут беруть саме футболісти Брукліну. Thank you.
Ну що ж, жовту картку отримав футболіст Атлетіко, і третій фол заробили футболісти Атлетіко. У нас 3-2 за фолами, і 4-0 за рахунком залишається. Жовта картка 9-му номеру футболісту Атлетіко Київ Денис Шнуренко. Її отримав, і саме тепер вже Бруклін готує свою атаку, але бачимо, що футболісти Атлетіко Київ так само намагались забити. Ще ж, 4-0. У нас 6 хвилин до кінця другого тайму. І ось футболісти Брукліну не здаються. І фол. Жовта картка, четвертий фол заробили, 69-й номер. І зараз розконцентрація. Що ж, готується до удару. Є удар, заблоковано, добування буде. Ні, добування немає. Богач намагався продертись. Продерся Богач з м'ячем. І передача, і все, на цьому закінчена атака. Момент у Брукліну може бути. Ні. Богач, його удар головою. Бруклін, бачимо, не здається. Бруклін намагається от свої моменти створювати. Бруклін, бачимо, що свої моменти виникають в них, але поки не забувають футболісти саме Бруклін. Ну що ж, 4-2 за фолами. Ось момент, і знову Бруклін. Ну що ж, є ось така от, як я вже казав, фішка у футболістів Атлетіко, що вони розслабляються під кінець поєдинку, і знову бачимо, могли пропустити. А зараз непогана передача від Богача. Класно, знову момент, ай-яй-яй, якби в дотик зараз в цьому моменті замкнути передачу футболісти Брукліну, і тут Атлетіко відповідає своїм моментом. І забити, ні, не забуває Штанько, і тепер голкіпер Атлетіко пішов п'ято награти, і що там? Грати, вказує рефері! Так, і жовта картка. Чи жовта, чи червона? Так, червона картка для гравця Атлетіко Київ. У нас п'ятий фол.
Крис. І не забуває, що? Так, забиває, забиває Штанько. Є гол, Штанько визначається, і що ж, рахунок 4-1, друзі. Чотири-один, друзі, у нас продовжується поєдинок. Штанько визначається і зараз однолько. Браво. Що ж, 2 хвилини залишається у футболістів Брукліну, щоб забити 3 м'ячі. Ну, в принципі, реально. В принципі, можливо, у футболістів Атлетико Київ 5 фолів, друзі, нагадаю, просто. І тепер треба бути більш обережним футболістам Атлетико Київ. Чотири один. Друзі, хвилина 10 до кінця дуже жвавого поєдинку і хвилина 10 до такого цікавого футболу. Зараз на Атлетико Київ в атаці і в нас пішла хвилина. Минута осталась. Бруклін в атаці, Бруклін закидання від Брукліну. І передача не точна. Кульша. 30 секунд у нас до кінця другого тайму. Зараз знову Кульша, його передача. І не точно. Не точно. Бруклін. Юрко, його закидання на Штанько. Не дістав цей м'яч. І тепер вже Кульша. Кульша з м'ячем. Віддає ногу кіпера. І повністю контролюють м'яч футболіста Атлетико Київ. Намагається оці моменти створювати. Простріл. Добивання буде. Немає голу, і тут все. На цьому закінчено поєдинок з рахунком 4-1. Футболісти Атлетико Київ переграють Бруклін.